Будь ласка, Галасюк Віктор Валерійович. Дякую, шановний Андрій Володимирович, шановні колеги. По-перше, хочу подякувати за те, що ви почули пропозиції Комітету промполітики і підприємництва. На четвер ми маємо промислово-економічний день, шість важливих законопроєктів до розгляду. Прошу всі фракції і групи їх підтримати. Друге, пропоную доповнити на цьому тижні наш порядок денний двома важливими галузевими законопроєктами, які спрямовані на створення нових робочих місць, залучення в Україну інвестицій і реальне поліпшення економічного становища в країні. Це законопроект 5495 про криміналізацію контрабанди лісу-кругляка, а також обмеження внутрішнього споживання деревини в Україні. Він дозволить зняти останні застереження з боку європейських дипломатів щодо того мораторію, який сьогодні діє в Україні на експорт необробленої деревини, який сьогодні приносить користь Україні, є в інтересах України і має бути збережений. Тобто цей законопроект дозволяє це зробити в абсолютно прозорий і прийнятний для наших європейських колег спосіб. І другий законопроект 2618, який розглянутий профільним податковим комітетом щодо зняття ввізного імпортного мита на деревообробне обладнання. Для того, щоб відкриття нових виробництв в Україні в деревообробній галузі стало не виключенням, а доброю традицією. Також хочу наголосити, що для промислового розвитку і економічного успіху України недостатньо прийняття сьогодні окремих законопроєктів. Сьогодні треба докорінно міняти модель економічної політики країни. Сьогодні треба ставити на чолі кута не отримання нових кредитів від Міжнародного валютного фонду. Сьогодні треба запровадити таку модель економіки, яка дозволить нам повернути ці кредити і працювати в фінансово-самостійному режимі. Ми чітко показуємо, де є ті резерви, якими можна замінити ці штучні кошти від Міжнародного валютного фонду. І це не є борги. Перше, це реструктуризація внутрішнього державного боргу. Мова йде про те, що ми маємо... Будь ласка, 30 секунд. Дякую. Провести реструктуризацію за облігаціями внутрішньої держпозики, які сьогодні належать Національному банку, це дозволить вивільнити в бюджеті майже 20 мільярдів гривень щорічно економити державних видатків. Друге, це треба суттєво посилити контроль за трансфертним ціноутворенням, розширити перелік країн, які контролюються, і перелік операцій. Це дасть ще 10 мільярдів. І нарешті подолання контрабанди на митниці – це мінімум 20 мільярдів гривень. І не треба буде побиратися... Дякую вам.